Давайте ми згадали з вами Азовське море. Дякую, що ви от задали це питання. Воно фактично втрачено. Втрачено. Більше того, пане Айдар, ніхто не говорить про те, що ми намагаємося бити на сполох. Наразі в акваторії Азовського моря ведуться геолого-розвідувальні роботи Російської Федерації щодо пошуку прісної води, власне. Розкажіть, будь ласка, про це. Як це, це може працювати? Почалися з травня місяця геолого-розвідувальні роботи, які мають закінчитися вже в перших числах, власне, це під ґрунтом. Звідки піддонна, є так звана піддонна вода. Ні. Це Кубань скидає, тобто це русла рік, так звана піддонна. Кубань, Дон, Терек та інші скидають в Азовське море, відповідно, вони буряться під дном і з дна вже добувають цю воду. Тобто та сама технологія, як видобуток нафти для Криму. І от наразі, пане Айдар, липень місяць, 2 липня, згідно державної російської програми, а на цю програму виділено 70 мільйонів рублів, вони мають відзвітувати про обсяги. Якщо обсягів вистачає, а там їм треба 0,5-1,2 мільярда кубометрів прісної води, питання водної блокади Криму знято автоматично. І знаєте, що вони будуть використовувати? Той самий канал. А яким чином? А вони будуть воду по каналу ганяти просто та і все. Закачають в канал, минуючи дамбу. Дамба тоді будуть вигравати виключно технічну роль. От про це треба казати. А в який термін це може відбутися? Липень місяць. У нас місяць залишився, пане Айдар. Треба бити на сполох. І тільки от я дякую власне і кримським татарам питання, що вони раз по разу піднімають. Єдині, хто піднімає. Для нас це важливо. Так. І головне, пане Айдар, ви знаєте, в чому ще загроза? Тому що згідно договору 2003 року, яким визначено Азовське море як внутрішнє море двох держав, Російська Федерація навіть без згоди України може проводити геолого-розвідувальні роботи в будь-якій точці Азовського моря. І наразі ведуться геолого-розвідувальні роботи, власне, в зоні виключно економічних інтересів України. Тобто нашу воду будуть тягати